НАТО посилить свою присутність у Чорному морі. Про це після зустрічі з міністрами закордонних справ Альянсу заявив голова українського МЗС Павло Клімкін. Російська агресія на Азові стала сьогодні основною темою в стінах НАТО. Олена Абрамович стежила і розкаже більше. НАТО має виробити співмірну та єдину відповідь на акт агресії Росії в Керченській протоці, заявили перед початком засідання Альянсу в Держдепі США. Уніфіковану позицію потрібно сформувати до кінця тижня, наполягає Вашингтон. Європейські союзники повинні продемонструвати в цьому питанні лідерство, адже проблема значно ближча до їхнього дому, аніж до США. Та стосується не лише останніх подій у Азовському морі, наголосив держсекретар Майк Помпео. Росія порушила західні цінності міжнародної співпраці і порядку і вторглася на територію суверенних країн – Грузії та України. Москва також застосувала нервово-паралітичну речовину за кордоном, прямо тут, у Європі, на порушення конвенції з заборони хімічної зброї, яку вона також підписала. Як протидіяти російській агресії, представники Альянсу обговорили з міністрами закордонних справ України та Грузії. Павло Клімкін назвав цю зустріч, цитую, «натхненною та унікальною». Слово взяли представники всіх 29 країн-учасниць засідання. Клімкін попросив надати сприяння в негайному звільненні українських моряків, захоплених Росією поблизу Керчі. Наголосив, вони військовополонені. Та закликав вибудувати стратегічну реакцію на російську агресію. Всім прекрасно зрозуміло, що НАТО має посилити свою присутність в регіоні Чорного моря. Яким чином це буде робитися, це питання і подальшого обговорення, але про деякі рішення ви почуєте найближчим часом. Це, звичайно, і присутність натівських кораблів. Це буде достатньо швидко. Днями пропозицію розташувати натовські кораблі в акваторії Чорного та Азовського морів висувала Литва. Питання для Альянсу не нове. За останній рік тривалість присутності кораблів НАТО в Чорному морі зросла з 80 до 120 діб. Від присутності НАТО в Чорному морі багато що залежить. Сьогодні під час зустрічі наші союзники чітко дали зрозуміти, що вони й надалі підтримуватимуть Україну та зберігатимуть свою присутність у Чорноморському регіоні. Йдеться як про підтримку Альянсу в цілому, так і у двосторонніх домовленостях. Всеосяжний пакет допомоги Україні від НАТО налічує понад 40 проєктів. Велика кількість програм уже виконується. Це вдосконалення системи командування та контролю, захист від гібридних та кіберзагроз, безпека морських кордонів. Проте надати пряму військову допомогу Україні Альянс не може, оскільки наша держава не є членом НАТО. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».